стартувала акція по збору пластикових кришечок на виготовлення протезів для наших воїнів. Стартувала вона в Києві благодійною організацією фондом ОВС. Ми її підхопили трошки з запізненням і зараз розповсюджуємо і інформуємо вас всіх, що є у нас точки збору по місту. Будуть збиратися кришечки, які потім передаються на Київ, і з них будуть виготовлятися деталі для багатофункційних протезів для наших солдатів. Зараз є такі точки збору. Це галерея «Світарт» на Штенберга, 23, книгарня «Букініст» і літературний Селанівський центр. Також волонтерські Рибаковини, армія СОС і наш координаційний центр на Ватутіна, 11. Кабінет 135 облдержадміністрації – це всі місця збору кришечок. Закликаємо всіх допомагати нам і збирати потрошечки. Будемо відправляти, будемо щось робити. Думаю, що набере обертів надалі. Ну, поки що розпространяємо інформацію по місту. Будемо робити точки збору в парках, скверах. Закликаємо всіх небайдужих допомагати нам в цьому. І людей, нам, студентів, які нам потрібні для цього. Ось, поки що так. Шукайте в містах такі оголошення, значить, де їх побачите, там ви можете кришечки здати.